На перехресті вулиць Кам'янецької і Гагаріна поблизу обласної філармонії патрульні регулюють пішохідний перехід. Тут сталося ДТП. На даний момент відомо те, що автомобіль Renault Kangoo рухався зі сторони Либідь Плази і повертав на вулицю Гагаріна. Автомобіль Volkswagen Touareg рухався з вулиці Гагаріна і зі слів очевидців мав повертати на вулицю Кам'янецьку. Зі слів очевидців та також водіїв, останній поїхав на забороняюче червоне світло, внаслідок чого сталося ДТП. Під час зіткнення машина перевернулась. Наразі на місці аварії працює слідча група. Водіїв та пасажирів автівок на місці аварії вже немає. Немає загиблих. Два автомобіля учасників дорожнього руху були троє, тобто пасажир ще була в Renault Kangoo. На даний момент ніхто не постраждав, лише водій Volkswagen Touareg. Після огляду лікарів водія Volkswagen Touareg забрала швидка з підозрою на перелом лівої руки. Водія шпиталізовано до травмпункту міської лікарні. Хмельничанин Віталій Поліщук, який бачив, як все відбувалося, каже, дорожньо-транспортна пригода сталася через мотоциклістку. Volkswagen їхав по другій смузі, а Renault їхав по третій смузі. Перед Volkswagen їхала мотоциклістка. Не знаю, він їхав дуже швидко, він, мабуть, її не побачив. Тому, коли він вже був близько до мотоциклістки, щоб в неї не врізатись, він різко взяв вліво і на третю смугу. А там їхав помаленьку Renault, жовта машина, вона готувалась повернути ліворуч. І виходить, він її зачепив, і вона перевернулася. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини.